Я всіх вітаю, і тема нашої сьогоднішньої лекції називається «Матерія». В цій лекції ми поговоримо, що таке матерія, та які є сучасні уявлення людства про будову матерії, про структуру матерії, з чого вона складається і як вона побудована. Взагалі, якщо згадати визначення з певного філософського словника, то матерія – це основа буття, яка проявляється у всій різноманітності і багатогранності об'єктів, процесів і явищ мікро, макро і мегасвіту. Або, якщо теж саме більш простими словами, це все, що існує або може існувати у нашому всесвіті. Тобто, коли ми кажемо, що таке матерія і як вона побудована, ми фактично повинні оглянути всю структуру нашого всесвіту на всіх масштабах. Ми повинні роздивитися, з чого наш всесвіт побудований, і розглянути всі типи об'єктів, які в нашому всесвіті або існують зараз, або могли існувати колись, або можуть колись бути створені. Все, що існує в нашому всесвіті, є частковими випадками матерії, тому і структура матерії достатньо складна. Слід мати на увазі, що насправді не існує єдиної структури матерії. У матерії дуже багато різних проявів, у матерії дуже різних багато ознак. Тому і класифікувати матерію, будувати різні структури матерії можна за різними ознаками і різними типами. Це складне завдання, але все ж таки спробуємо це зробити і спробуємо дати певну класифікацію, починаючи від найбільш загального, найбільш великого і закінчуючи найбільш малим, починаючи від загального поділу всієї матерії нашого всесвіту на 3 великі групи і закінчуючи найменшими елементарними частинками, з яких ми всі побудовані. Отже, якщо будувати певну діаграму, як сучасна наукова думка уявляє структуру матерії, то всю матерію в цілому можна розділити на 2 окремі дуже великі категорії. Це, по-перше, традиційна матерія. Що це таке? Це фактично той тип матерії, про який ми щось достеменно знаємо. Це та матерія, яку ми вивчаємо, з якою ми зустрічаємося в нашому щоденному житті, з якою, врешті-решт, ми самі побудовані. І все, що людство раніше уявляло як матерію, це виявилося лише невеличкою частиною, 4% від загальної матерії. Це традиційна матерія. І крім того, 96% нашого всесвіту – це певні об'єкти невідомої природи. Ці об'єкти невідомої природи, в свою чергу, можна розділити на 2 дуже великі групи. Це темна матерія. За сучасними оцінками, темна матерія складає приблизно 22% від маси енергії всього нашого всесвіту. І так звана темна енергія. Це 74% від всього нашого всесвіту. Що об'єднує разом темну матерію і темну енергію? Те, що ми майже нічого про них не знаємо. Тобто, незважаючи на те, що нам здається, що наш всесвіт досліджений дуже добре, і ми знаємо про нього дуже багато чого, насправді, на 96% ми про нього не знаємо майже нічого. Ми знаємо, що там щось є, що це загадкові 2 субстанції, яких повинно бути дуже багато, значно більше, ніж звичних нам субстанцій, але на цьому наші знання про ці 2 типи об'єктів закінчуються. Ми можемо приблизно подивитися, як вони виглядають. Ніяк. Ці об'єкти неможливо побачити. Вони називаються темна матерія і темна енергія, тому що вони ніяк не взаємодіють з, наприклад, електромагнітним випромінюванням, тобто зі світлом. Тобто вони нічого не випромінюють, нічого не поглинають, вони абсолютно темні і вони ніяк не можуть бути спостережені в звичайні оптичні телескопи і ніяк не можуть бути побачені звичайним оком. Але чому ж ми впевнені, що вони десь існують, причому їх так багато? Бо є певні опосередковані докази того, що насправді наш всесвіт має щось невідоме. Ну, наприклад, темна матерія. Темна матерія – це щось загадкове. Знов-таки, ми не знаємо, що це таке. Ми не знаємо, як вона була сформована, з чого вона побудована, як вона влаштована. Але це щось загадкове, воно має масу. І фактично, крім гравітаційної взаємодії, воно ніяк себе більше не проявляє у нашому всесвіті. Тому ми не можемо її побачити напряму, але ми бачимо її прояви. Наприклад, найбільший прояв відомий темної матерії – це так зване гравітаційне лінзування. Наш всесвіт заповнений певною матерією, звичайною і, як виявилося, потім темною. Уявімо собі, що в нас є дуже далека зірка або дуже далекий квазар.
Світло від тієї зірки рухається вперед в напрямку нас, в напрямку Землі, в напрямку певного телескопу, наприклад, телескоп Хаббл, який на орбіті з 90-х років спостерігає за далекими об'єктами. Або телескоп Джеймс Веб, або якийсь наземний телескоп, або радіотелескоп, або будь-який інший телескоп. І між цим далеким об'єктом і нами знаходиться щось масивне, щось, що має велику масу, гравітацію. І світло під дією цієї гравітації, як ще показав Ейнштейн, вона викривлює свою траєкторію, і воно рухається нібито через лінзу. І, наприклад, коли ми будемо спостерігати в цей телескоп за цим далеким квазаром, ми побачимо не один квазар, а нібито 4 різних квазари. Хоча насправді це 4 зображення одного і того ж самого квазара. І якщо маса оцього об'єкта посередині буде велике, то це викривлення буде велике. Відповідним чином ми можемо дізнатися, скільки маси у нашому всесвіті потрібно, щоб було, щоб спостерігалася та картина, яку ми бачимо. І виявляється, що цієї маси повинно бути дуже багато. Звичайні зірки, звичайні галактики, різний космічний газ і пил, вони ніяк не можуть пояснити, звідки береться ця маса. Саме тому людство ввело поняття певної темної матерії, чогось загадкового, що викривлює, наприклад, світло, що утримує разом галактичні кластери, що відповідає за рух галактик. Тобто ми бачимо прояви цього ефекту, прояви цієї речовини, прояви цієї матерії, але ми не бачимо її саму. Ми намагаємося спіймати, подивитися, вловити темну матерію на Землі. Будують великі складні прилади, певні детектори, наприклад, детектор суперкаміоканди в Японії, детектори, наприклад, біля Слаку в Каліфорнії, Сполучених Штатах Америки, які намагаються якісь частинки цієї темної матерії, якщо вони взагалі існують, WIMP, Weakly Interacting Massive Particles, якось спіймати. Але нічого не вдається. На Землі не існує жодного доказу того, що темна матерія насправді є. І ми бачимо лише прояви у космосі. І тут є велика проблема, тому що насправді деякі вчені кажуть, а може взагалі ніякої темної матерії не існує? Може треба шукати інші шляхи, може насправді десь у космосі працюють інші закони гравітації чи інша фізика? Може темна матерія – це просто наш прояв неповного знання про світ? Може і так. Але все ж таки більша наукова спільнота схиляється до того, що вона є, просто ми не знаємо, що це таке. Але, знов-таки, 100% гарантії, що вона існує, немає, тому що на Землі досі в жодному експериментальному устаткуванні вона не була знайдена. Ну і темна енергія – це щось ще більш загадкове. Це певна сила, це певна енергія, яка розштовхує наш всесвіт. Колись давно наш всесвіт був дуже малий. Потім він поступово почав розширюватися, це був великий вибух. І зараз він розширюється все швидше і швидше і швидше. Це виглядає так, ніби щось його штовхає. Ніби якась є додаткова енергія, яка розштовхує всі об'єкти один відносно одного. Якщо це енергія, то за співвідношенням Ейнштейна вона може бути описана як маса, бо енергія – це маса помножити на корінь на квадрат швидкості світла. Тобто це щось темне. Воно ніяк не проявляє себе. Це певна антигравітація, це певна сила, енергія невідомої природи, яка розштовхує наш світ. Ми знаємо, як це відбувається, ми можемо порахувати, скільки цієї енергії, але ми більше нічого про неї не знаємо. І знов-таки, цілком можливо, що насправді ніякої темної енергії не існує. І те, що ми називаємо темною енергією, це прояв нашого неповного знання про світ. Може, діють певні закони, які відповідають за розширення Всесвіту, які можна пояснити без введення темної енергії, але ми їх не знаємо. Тому, знов-таки, більша частина вчених схиляється, що темна енергія є, але природу цієї речовини ми не знаємо. Ну от ми проговорили про 96% нашого Всесвіту. Давайте тепер повертатися до оцієї дуже маленької частинки 4%, які, відповідно, нами досліджені і про які ми щось знаємо. Ті 4% можна, в свою чергу, поділити на декілька груп. Ну, я вважаю, що найбільш доцільно розділити їх на групи, які називаються речовина, в загальному розумінні, і групу, яка називається поле. Тобто частину об'єктів матерії ми називаємо речовиною, частину полем. Класифікувати їх можна по-різному. Якщо казати на дуже примітивному рівні, то речовина – це такий тип матерії, який має масу. Ну, точніше, масу спокою.
На відміну від поля, яке маси не має. Тобто, якщо щось, наприклад, стіл, монітор, я, мають масу, то це речовина. Якщо щось, наприклад, світло або гравітація, яка тягне мене вниз, маси не має, то це поле. Якщо ми кажемо про поля, то поля вони фактично відповідають за певні взаємодії. Кожне поле – це якась взаємодія між чимось і чимось. Ну і ми можемо розділити поля на 3 групи. Це електромагнітне, гравітаційне поле, ну і все решта, тобто різні квантові поля. Електромагнітна взаємодія, електромагнітне поле ми зустрічаємо щодня. Електромагнітне поле, наприклад, це світло. Якщо ми щось бачимо, то наше око сприймає електромагнітне поле, сприймає фотони, які летять від сонця. Якщо ми, наприклад, використовуємо стільниковий зв'язок, то це теж поле, це радіохвилі. Якщо ми йдемо на рентген, то це теж поле, це рентгенівські хвилі. Всі поля, всі електромагнітні поля, вони відносяться до електромагнітного поля. Це різні довжини хвиль, різні частоти, але це принципово одна і та ж сама електромагнітна взаємодія. Все, що ми бачимо, все, що ми відчуваємо через радіосприймачі, це все електромагнітні поля. Інша велика група полів – це гравітаційні поля. Ідея гравітації, вона є найбільш старою серед усіх ідей про поля. Це ще Ньютон запропонував гравітаційну взаємодію визначити за певним законом всесвітнього тяжіння. Гравітація відповідає за притягання між собою всіх об'єктів у нашому світі. Ми падаємо вниз до Землі, бо між нами і Землею існує гравітаційна взаємодія. Місяць обертається навколо Землі за тією ж самою причиною. Земля обертається навколо Сонця за тієї ж самої причини. Існує гравітаційна взаємодія, притягання між Землею і Сонцем. Ну, навіть взагалі Земля сформована через гравітаційну взаємодію, бо колись був газ і пил, і цей газ і пил під дією гравітації стиснувся в планету, яку ми зараз називаємо Земля. Це другий тип взаємодії. Хоча він досить старий, давно був відкритий, але насправді він досить загадковий. І якщо ми знаємо, наприклад, переносника електромагнітної взаємодії, що це є фотон, то переносник гравітаційної взаємодії, гравітон, він досі не знайдений, це лише гіпотетично, що там він існує. Ну і крім того, існують певні квантові поля. Квантові поля, вони були відкриті останніми, вони не так проявляються в нашому побуті, але саме ці квантові поля відповідають за всі взаємодії всередині атомів. Чому атоми взагалі утримуються разом, чому існують ядра, чому ці ядра можуть перетворюватися на інші, чому світить сонце. Це все прояви різних квантових полів, так звана сильна і слабка взаємодія. Знов-таки, цей поділ досить умовний. Тобто, наприклад, квантові поля можна розділити на декілька типів. Можна ввести сюди, наприклад, ще взаємодію з полем Хіггса і так далі. Але якщо казати найбільш глобально, то 3 типи полів – електромагнітні, гравітаційні і квантові – вони досить повно описують всі поля, які взагалі існують в нашому всесвіті. Крім полів, існує речовина в загальному розумінні. Речовина – це такий тип матерії, який має масу. У нашому світі існує величезна кількість різних частинок, які мають масу і, відповідно, відносяться до речовини. Їх можна розділяти між собою, знов-таки, за різними ознаками. Найбільш така глобальна ознака, за якою можна розділити частинки, це те, чи є ті частинки адронами, чи ні. Бо наш світ на 99,999% складається саме з адронної речовини. Адронна речовина – це група речовини, це група різних частинок, які беруть участь у так званій сильній взаємодії. Ну, це, як правило, досить важкі частинки. Тобто, якщо щось дуже важке, то, скоріш за все, це буде адрон. Зараз вже відкрито більше 400 різних адронів. Деякі з них діти вивчають в школі, наприклад, протон і нейтрон. Це є окремими випадками адронів. Але їх існує значно більше. Наприклад, існують різні гіперони, лямбда-гіперон, сігма-гіперон. Адрони бувають баріонами, мезонами, бувають ще пента- і тетракварки, бувають ще, наприклад, різні піони заряджені, піони нейтральні, плюс-мінус, хаони, бувають різні резонанси. Тобто в лабораторіях людство досліджує величезну кількість різних адронів, але крім 2 типів адронів, це протон і нейтрон, всі решта – це дуже рідкісна річ.
вони майже не зустрічаються у Всесвіті. Вони можуть бути створені в лабораторії, іноді вони створюються самі по собі у космосі, але можна вважати, що більша частина нашого Всесвіту – це лише два адрони – протон і нейтрон. Все решта – це досить така велика екзотика, хоча вона дійсно існує. Крім адронної, важкої речовини, можна ввести багато різних типів іншої речовини, але вони не так, знов-таки, щоденно нам зустрічаються. Наприклад, нейтринна речовина, наприклад, електрон-позитронні пари, але це знов-таки певна екзотика, тому цю екзотику ми розглядати не будемо. Всі решта типів речовини, звівши в єдину категорію інше. Переходимо до тієї самої адронної, тобто важкої речовини. Що це таке? І на що вона розподіляється? Адронну речовину, знов-таки, досить умовно можна розділити на три категорії. Це зовсім звичайна речовина, це ми з вами. Речовина. Це щось дуже схоже на речовину, але що має певну особливість, що називається антиречовина. І це нейтронна речовина, це досить таки велика екзотика, яка зустрічається у космосі. Що таке речовина і що таке антиречовина? Насправді важке запитання, бо це два різних стани речовини, причому вони дуже схожі між собою. Так сталося, що ми складаємося з речовини. Якби ми складалися з антиречовини, ми б цього ніколи не помітили. Бо антиречовина, вона абсолютно така сама, як і речовина. Це два нібито симетричні стани речовини у нашому Всесвіті. Вони дуже схожі. Головний прояв взаємодії речовини і антиречовини відбувається тоді, коли ми їх зіштовхуємо між собою. Тоді відбувається так звана аннігіляція. Речовина і антиречовина при взаємодії зіштовхуються і нібито зникають, перетворюючись на фотони, на гамма-кванти, фактично на енергію у вигляді певних високоенергетичних фотонів. І це величезний, дуже потужний вибух. Це фактично перетворення маси в енергію. Це найбільше джерело енергії, яке взагалі може бути. Тобто аннігіляція – це реакція взаємодії речовини і антиречовини, коли вони зустрічаються, зіштовхуються, зникають, перетворюючись майже на чисту енергію. Так сталося, знов-таки, що в нашому Всесвіті дуже багато речовини і дуже мало антиречовини. Причому, чому це так? Це є, мабуть, одна з найбільших загадок взагалі сучасної науки. Ніхто не знає на це відповіді. Якщо вони абсолютно однакові, то було б логічно припустити, що 50% нашого Всесвіту буде речовина, 50% антиречовина. Бо вони однакові. Немає підстав припускати, що чогось повинно бути більше. Але чомусь антиречовини майже немає. Загадка. Відповідь на цю загадку не існує поки що однозначно. І, звичайно, існують певні теорії, які намагаються пояснити, чому, але певної остаточної відповіді, чому речовина краще, ніж антиречовина, не існує. І крім цієї речовини і антиречовини, які дуже схожі, але дуже різні, існує ще група, яку я виділив, яку я назвав нейтронна речовина. Це досить дивний, окремий вид речовини. Можна, в принципі, її віднести до звичайної. Можна ще ввести нейтронна антиречовина. Але я її виділив окремо, тому що це велика екзотика. Це речовина, яка складається виключно з нейтронів. Там немає молекул, атомів, там немає нічого, тільки нейтрони. У нашому світі ця речовина зустрічається тільки в особливих зірках. Вони так і називаються нейтронні зірки. Це остання стадія життя дуже великих зірок. Це так звані пульсари. Ми знаємо досить багато таких пульсарів, відкритих у нашому космосі, у нашій галактиці. Наше Сонце не перетвориться на нейтронну зірку ніколи, але деякі зірки біля нас перетворяться. Тобто це досить екзотичний тип речовини. Але знов-таки на Землі його створити неможливо. Він може створюватися лише під час катастрофічних величезних космічних подій. Він існує і добре. Нам, людям, найкраще розібратися з тим, що ми є, як ми побудовані. А ми побудовані от з тієї самої синенької речовини, біля якої написано «ми десь ось тут». Отже, речовина.
Якщо ми подивимося тепер на цю таблицю, то ми можемо сказати, що вся матерія нібито може бути розділена на два типи: традиційно об'єкти невідомої природи. Невідомі природи – це енергія і темна матерія. Традиційна матерія – це речовина і поля. Поля бувають різні за типом взаємодії. Речовина поділяється на адронну і все решта. Адрон – речовина на речовину, антиречовину і нейтронну речовину. І виглядає, що це нібито все дуже складно, але насправді ні. Насправді все значно складніше. Насправді те, що тут зображено, це дуже спрощена картинка. І насправді, якщо будувати реальну картину матерії, яку вона уявляється сучасною фізикою, сучасною наукою, то це буде щось набагато порядків більш складне. Перейдемо тепер до вже звичайної зовсім речовини і подивимося, як вона влаштована. Речовина традиційна, з якої побудовані ми з вами, складається з молекул і атомів. Атом походить від грецького слова атомос – неподільний, і це найменша частинка будь-якого хімічного елемента, яка зберігає всі його основні хімічні властивості. Тобто, з точки зору хімії, атом є неподільним. Коли ми кажемо про хімічні реакції, то в хімічних реакціях атоми залишаються самі собою. Не може атом заліза перетворитися під час хімічної реакції в атом, наприклад, кисню, оксигену. Бо з точки зору хімії атом – це найменша цеглинка взагалі будови нашої речовини, нашого всесвіту. Неподільна. Але термін атомос неподільний для атома – це, мабуть, один з найбільш взагалі невдалих термінів, які існують в сучасній науці. Зрозуміло, що була складна історія, колись люди вважали, що атоми неподільні, але тепер ми знаємо, що це дуже складна структура, яка має складну внутрішню будову, яка складається з багатьох різних складових частин, і назвати таку велику систему неподільним чимось – це дуже невдало. Тому атом насправді є подільним, коли ми працюємо в рамках фізики, але коли ми знаходимося на високому рівні, коли ми працюємо в рамках хімії, ми дійсно можемо розглядати атоми як щось неподільне. Ідеї про атоми змінювалися протягом історії багато разів. Якщо ми згадаємо, наприклад, часи античності, то одна з перших наукових програм давніх греків – це був атомізм, який був розвинутий Левкіпом і Демокритом. Це була перша ідея, ще філософська, ще не наукова, про будову нашого світу з атомів. Той самий Демокрит казав, атоми – це найменші неподільні шматочки речовини. Якщо ми будемо різати певну речовину на все менші і менші шматочки, ми врешті-решт дійдемо до певного масштабу, коли ми вже не зможемо розділити щось на менші частини, і це і буде атом. Не було можливості у Демокрита досліджувати атоми в певний силовий мікроскоп, але він висловлював певні думки, що властивості атомів визначаються, наприклад, їх формою. Наприклад, вогонь може пекти, бо атоми вогню гострі. У твердих тіл вони шорсткуваті, тому, наприклад, атоми заліза, атоми твердого тіла з'єднуються, щеплюються один з одним, і нам важко його розцілити. Атоми води гладкі, тому вода може легко текти. Також Демокрит вважав, що атоми складають душу кожної людини. Чи є це зараз науковим? Ну, звичайно, що ні. Це було певне припущення, це була певна здогадка, в чомусь вона була вірна, тому, наприклад, що все складається з атомів, але в іншому це була невірна зовсім здогадка, яка зараз має лише історичну цікавість і яка зараз взагалі не може якось вважатися частиною наукового обігу світу. Якщо ми вже підемо до розвитку справжньої науки, то ідея про будову будь-якої речовини з атомів різних типів, мабуть, почала з'являтися в науці вже в 19 сторіччі. Той самий Джон Дальтон, на честь якого, до речі, названий дальтонізм хвороба, на початку 19 сторіччя висловив ідею про так звану атомну будову речовини. Знов-таки, ця ідея, вона досить гарно пояснювала деякі особливості хімії, але вона виявилася досить невірною, коли людство дізналося краще про будову атомів, тому вона має зараз лише знов-таки історичну цікавість. Якщо ми, наприклад, відкриємо ту саму Вікіпедію, яку я не вважаю джерелом знань, але яка, в принципі, може надати певну достатньо просту інформацію, то ми можемо прочитати основні постулати атомної теорії Дальтона. Він вважав, що атом – це мала неподільна частинка речовини. Це невірно. Атом є подільним. Він вважав, що всі атоми даного хімічного елемента є однаковими.
І це знов-таки невірно, бо потім було знайдено, що існують різні ізотопи одного і того ж самого атома хімічного елементу. Він вважав, що атоми різних елементів мають різну масу. Ну, це і вірно, і невірно, тому що, в принципі, можуть бути атоми однакової маси двох різних хімічних елементів, якщо вони мають різну будову. Він вважав, що атоми об'єднуються у певних пропорціях при утворенні різних сполук. Ну, це вірно, так, бо атоми утворюють між собою різні молекули. Тобто це була вже певна наукова здогадка, але знов-таки була це хімічна здогадка. Фізика пояснила, що все насправді зовсім не так, і вона має лише історичний контекст. Ідея про те, що атом є подільним і що атом має внутрішню будову, коли ми кажемо про науку, то остаточно стала зрозуміла людству в кінці 19 столітті, на початку 20 століття, коли були відкриті явища радіоактивності різних хімічних елементів. Коли ті самі П'єр та Марія Кюрі, коли той самий Беккерель, вони відкрили, що насправді атом одного хімічного елементу може перетворитися на атом іншого хімічного елементу, і при цьому він ще додатково щось випромінює. Оці частинки, які він випромінює, Резерфорд там назвав потім альфа, бета, гамма частинками. Ніхто тоді не розумів, що це таке, і що відбувається всередині атома, і як це так. Взагалі, перетворенням одних елементів в інші завжди займалася алхімія. Це те саме алхімічне філософське каміння. Спосіб перетворювати свинець на золото. Наука вважала, що це неіснуюче щось, що не може один хімічний елемент перетворитися на інший. А тут виявилося насправді, що це цілком можливо. Це радіоактивні перетворення. Виявилося, що дійсно ми можемо перетворити свинець на золото, і це реально. Проте коштувати це золото буде значно більш великі суми, ніж те золото, що ми можемо видобувати. В будь-якому разі, після того, як П'єр та Марія Кюрі і Андрій Беккерель та Ернест Резерфорд відкрили явище радіоактивності, стало зрозуміло, що атом є подільним, і що він має певну внутрішню будову. І потрібно було цю внутрішню будову розшукати. Ідей було багато. Одна з перших, мабуть, перша наукова модель атома – це була модель атома Томпсона, яка була запропонована у 1894 році. Англійською мовою ця модель називається plum pudding. Українською її називають пудинг з родзинками. Я не знаю чому, тому що plum pudding – це скоріше сливовий пудинг або сливовий пиріг, ну, але називають так і добре. Це була модель, де атом уявлявся як певне таке велике позитивне заряджене тіло, як певний пудинг. І всередині цього пудинга, як певні такі маленькі родзинки, були негативно заряджені електрони. Ця модель могла пояснити, наприклад, як може електрон вилетіти з атома, але хоча ця модель була вже наукова, вона виявилася абсолютно невірною. І це нормально. Іноді людство плутає, люди плутають два різних поняття – наукова теорія і істинна теорія. Вони не обов'язково між собою повністю корелюють. Наукова теорія, вона насправді може бути хибною. Але при цьому вона наукова. Тобто вона пропонує певні експерименти, вона пропонує певні результати. Ці результати можуть потім не збігтися з тим, що є в реальності. Ну добре, тоді ми від цієї теорії відмовимося. Так само ми відмовилися від теорії Пудинга, відмовилися від теорії Томпсона, від першої наукової моделі атома і почали шукати кращі моделі, які краще можуть пояснити те, що відбувається насправді всередині нашого світу. І було моделей таких багато. Була модель атома, подібна до планети Сатурн, де електрони оточували певними кільцями ядро. Була модель атома, де плюс і мінус в атомі завжди були поруч. Знов-таки, це були не досить цікаві моделі, бо вже в 1913 році відомий англійський вчений Ернест Резерфорд, він запропонував свою так звану планетарну модель атома. Що каже планетарна модель атома? Атом схожий до сонячної системи. Так само, як в центрі сонячної системи знаходиться велика зірка Сонце, в центрі атома знаходиться дуже велике, дуже масивне ядро цього атома. Так само, як навколо Сонця обертаються 8 планет, навколо ядра обертаються електрони. Електронів може бути 1, 2, 3 і так далі.
Цю модель атома, планетарну модель атома, навіть зараз вивчають в школі, розповідають дітям, що атом – це така от велика сонячна система, в центрі ядро, навколо неї електрони. Але хоча ця модель була кращою, ніж попередня модель Томпсона, вона вже базувалася на певних експериментах. Експеримент Резерфорда про проходження альфа-частинок в золотій фользі, це неважливо. Але вона знов-таки виявилася абсолютно невірною. Вона краща, але все ще невірна. До цієї моделі Резерфорда через кілька років відомий датський фізик Нільс Бор зробив певне доповнення, яке дозволило все-таки краще узгодити цю модель з реальністю. В чому проблема цієї моделі? Ядро, воно має позитивний заряд. Електрон має негативний заряд. Електрон обертається навколо ядра. Мінус-плюс. За законами фізики, якщо в нас є мінус-плюс, і цей мінус ще й рухається, він повинен поступово наближатися до ядра і падати на ядро. І всі електрони повинні врешті-решт впасти на всі ядра, і всі атоми в нашому світі повинні зникнути, і все це повинно відбутися за малу частину секунди. Тобто нашого світу не повинно існувати. Але наш світ існує. Бор подумав, як це можна пояснити, і він припустив. Це пов'язано з тим, сказав він, що в атомі діють інші закони фізики, не такі, як ми звикли. Хоча ми звикли, що мінус наближається до плюса, в атомі чомусь, невідомо чому, існують певні орбіти електронів, і електрон може рухатися лише по певній орбіті, по певній, першій, другій, третій. Причому електрон не може переходити з однієї орбіти на іншу поступово, а він може лише стрибати з першої на другу, з другої на третю, з третьої на першу. І от стрибаючи між цими орбітами, він випромінює або поглинає світло. Чому саме так? Нільс Бор це ніяк не пояснив. Це називаються постулати Бора. Він просто постулював, що світ такий, тому що він такий. Чому? Він сказав, я не знаю. Просто він такий є. І от ця модель, вона ще краще, ніж модель Резерфорда. Якщо модель Резерфорда вивчають в школі, то модель Бора Резерфорда вже іноді навіть вивчають в університетах, звичайно, не на фізичних спеціальностях, а на певних технічних спеціальностях, де розповідають, що отакі атомні орбіти, є такі електрони, які між цими орбітами стрибають, щось випромінюючи і щось поглинаючи. Це вже не так схоже на сонячну систему. Це ніби в нас є Земля, яка може раптово раз стрибнути на орбіту Марса миттєво. А Марс стрибнув на орбіту Юпітера. А Юпітер кудись потім стрибнув на місце Землі. Ну такого не може бути. Нам, щоб подорожувати до Марса, треба побудувати космічний корабель і подорожувати туди кілька місяців. Стрибки електронів відбуваються миттєво. Чому? Бор це пояснити не міг. Ця модель краще, ніж попередні, але і вона виявилася невірною. Більш коректну, вірну модель атома стало можливо сформулювати, пояснити лише тоді, коли була розвинута квантова механіка. Лише коли були знайдені такі поняття, як корпускулярно-хвильовий дуалізм. Коли стало зрозуміло, що електрон – це не просто така кулька, яка обертається кудись, а електрон – це хвиля. Тобто електрон – це ціла хмара. І електрон, він не просто крутиться навколо ядра, а він великою хмарою нібито оточує це ядро з усіх боків. І ця хмара, вона так і називається – електронна хмара. Причому ця хмара може бути симетричною, може бути у формі вісімки, може бути досить складної форми. Квантова механіка якраз і займається обрахунками форм електронних хмар для різних атомів. І саме вона пояснює, яким чином електрон буде себе вести в тому чи іншому атомі. Тобто будь-які уявлення схожості до нашої планетарної системи, сонячної системи, вони дуже-дуже поверхневі. І коли ми хочемо дійсно зазирнути вглиб атома, ми повинні використовувати лише формалізм квантової механіки, лише уявлення про те, що кожна частинка є хвилею, а кожна хвиля є частинкою. Звичайно, що коли я кажу, що таке уявлення є вірним, я повинен додати на думку сучасної фізики. Ніхто не гарантує, що через 5, 10, 50, 100, 200, 500 років не буде знайдена нова, ще краща модель атома, яка пояснить те, що сучасна фізика не може пояснити. Хоча сучасна фізика досить гарно збігається з усіма експериментами, але все-таки.
Ніхто не гарантує, що ми ще глибше не зможемо зрозуміти, як влаштований атом, але станом на зараз саме такий квантово-механічний погляд на атом, уявлення про те, що електрони – це хмари, які оточують ядро, є найбільш глибоким в нашому світі. Виглядає дуже складно, погоджуюсь, але насправді все значно і значно більш складніше. Тобто, дійсно, наука, яка вивчає будову атомів, вона дуже складна. І розрахувати це якось на папірці ми не можемо і зараз. І все це ми можемо робити лише на потужних суперкомп'ютерах. Якщо ми розглядаємо масивні атоми, якщо ми хочемо дізнатися, яка в них поведінка, ми повинні використовувати надзвичайно великі комп'ютерні потужності, бо крім моделювання певного, у нас немає ніяких гарантій, що ми можемо якось це порахувати. І дійсно тут є великі складнощі, і проблема не така проста, як може комусь здатися, коли він чує про атом. Відповідно, атоми, вони можуть об'єднуватися між собою. І коли атоми об'єднуються між собою, вони утворюють так звані молекули. Молекула – це здатна до самостійного існування частина речовини, що має її основні хімічні властивості, які визначаються її складом і будовою. Молекули завжди складаються з атомів. Між атомами в молекулі існують певні хімічні зв'язки. Коли ми поглянемо, наприклад, на визначення молекула, то ми можемо побачити, що воно дуже схоже до визначення атомів. Це теж найменша частинка речовини. Це теж щось пов'язане з певними хімічними властивостями. Але головна відмінність тут у словах «здатна до самостійного існування». Тобто, в принципі, атом, він теж може існувати сам по собі. Якщо в нас є окремий атом кисню, оксигену, то він може, якщо нічого біля нього немає, існувати сам по собі нескінченно довгий проміжок часу, ні на що не перетворюючись. Але коли ми ці атоми об'єднуємо між собою у великій кількості, вони вступають між собою у взаємодію. Бо стан окремого атома оксигену, він не є стабільним. Тому цей атом оксигену, він об'єднується з іншим атомом оксигену, і він утворює подвійну вже молекулу, яка називається кисень. Або він може утворити молекулу озона з іншими властивостями. Тобто саме здатність до самостійного існування, а вже О2 – це молекула, яка може бути незалежною, яка може існувати нескінченно довго, яка не вступає так просто в інші хімічні реакції, якщо її не примусити це робити, вона, ця властивість до самостійного існування, відрізняє молекули і атоми. Ну, а як ці молекули побудовані, як вони класифікуються, як вони влаштовані і що там далі всередині цього атома, ми поговоримо в другій частині нашої лекції.